Всім привіт, з вами Ольга Ковальова. Сьогодні я розпочинаю нову серію, яка буде називатися «Не так, як в Україні». Справа в тому, що до мене дуже часто звертаються, пишуть запитання в групі про освіту, про якусь таку річ, а те, що люди отримують у відповідь, зовсім не відповідає їхнім очікуванням. Або ж людина ставить питання, а їй кажуть, а що ви маєте на увазі? І людина одразу зникає, лякається, думає, що її там хочуть образити чи щось іще. Ні, справа в тому, що дуже багато є назв, які в Україні і в Данії, хоч і перекладаються так само, але мають геть інші значення. Одне з таких понять – це слово «коледж». Оце заплутує дуже-дуже багатьох. Багато хто питає, а що потрібно для того, щоб поступити в коледж в Данії? Або я маю освіту з коледжу, що мені потрібно, щоб навчатися далі в там, чи поступити кудись. Тоді постає питання, йдеться про коледж в Україні чи йдеться про коледж в Данії. Давайте розбиратися. Ну, по-перше, в самій Україні є деяка плутанина у понятті, що таке коледж. Деякі школи, які насправді більш є ліцеями, так, от, ну, насправді їх все одно беруть і називають такий-такий коледж. Ну, є такі поодинокі випадки, коли, в принципі, це заклад шкільної освіти, там з 8 по 11 класи, і там викладається звичайна програма загальноосвітньої школи, плюс якісь ще додаткові предмети от фахової направленості. І такий заклад теж от називається якийсь там, ну, там педагогічний коледж чи якийсь там ще. Так? І вони в результаті видають звичайний атестат про закінчення 11 класів. Є навіть такі випадки. Але все ж таки в більшості ситуацій, коли ми говоримо коледж, ми маємо на увазі заклад, де дають не завершену, це навіть не вища освіта, це в нас вважається середня спеціальна освіта все ще. І це мається на увазі заклад, який випускає молодших спеціалістів. Тобто туди можна поступити на базі 9 класів, зазвичай перший курс – це стиснута програма 10-11 класів, а решта років, там 2-3 роки, це якесь викладання от якогось там фаху. Так, людина на виході отримує диплом молодшого спеціаліста плюс атестат за 11 клас. В Данії взагалі от слово коледж не існує. Верніше, слово є, немає такого типу навчального закладу, як коледж. І тут зараз дехто скаже, як це, як же, і що ви таке кажете, ось є, наприклад, Via University College, є ось Absalon University College, є ще ось, ну їх багато, можна нагуглити, вам видасть цілу купу оцих University College, чи там якийсь щось таке, в назві якого є слово коледж. Назва є, а от навчального закладу такого типу немає. Тобто в законі про вищу освіту в Данії, от в цій системі законів, ніде нема такого поняття, як коледж. Це просто частина назви. Ось, наприклад, у нас колись в Миколаєві був такий собі математичний колегіум, тобто, по суті, це був ліцей. Його навіть пізніше і перейменували в ліцей. Так, от просто як колись була школа звичайна. Так, ось з повишеним, поглибленим вивченням математики, і от коли стало поміняли законодавство на початку 90-х років, так стало модно перейменовуватися там в гімназії, в ліцеї. От вони взяли, обрали назву колегіум. Колегіум – це от середньовічний захід освіти закритого типу, і в законі, в жодному законі України не передбачений, от в законах, які регулюють в сферу освіти, так? Не передбачено такого типу навчального закладу, як колегіум. Але от їм сподобалось це слово, і вони отак себе назвали. Ну, а чому ні? Так само оці данські типу коледжі – це просто слово в назві. Так? І дивіться, навіть, а який же ж це тоді тип? От, ну, воно називається там якийсь там Via College, щось там коледж, ну є таке слово. А що ж це за тип такий? Це буде або Професіонхойскола данською, так, або це буде Ереос Академі. От дивіться, от я вам навіть покажу, тут Апсалон, так? Всі бачать University College Epsilon. Це англійська версія. Данська Професіонхойскола. Тобто ніякий це не коледж. Данську це називається Професіон Хойскон або Ереос Академі.
Що це за типи навчальних закладів? Це, скажімо, заклад короткої вищої освіти або професійної бакалаврської освіти. Ну, раніше, коли відкривалися ці типи шкіл чи ці типи навчальних закладів, то була різниця, що от РВС Академі це такий, який сам по собі, а от професіон Гойсколя це от при якомусь університеті зазвичай. Але це вже давним-давно перемішалося, і ці назви попіремішувалися. І в принципі, от професіон Гойсколя і РВС Академі це один той самий тип навчальних закладів. Особливої різниці немає. Що пропонують, які освіти є в цих закладах? Отут починається цікаво. Дуже часто людина запитує, а що, от як поступити в коледж? І в коментарях, а понеслася. І той пише одне, і той, а інший пише інше, і всі сперечаються, та ні, ти брешеш, ні, ти бреш. Ніхто не бреше. Ніхто не бреше, тому що в оцих, що РВС Академі, що професіон Гойсколі, може під одним дахом існувати цілих три типи освіти. І взагалі я вам раджу забути це слово коледж. І коли ви говорите в Данії, я хочу поступити, ніколи не кажіть, я хочу поступити в такий тип навчального закладу. Краще за все говорити, я хочу поступити на такий-такий рівень освіти, тому що це геть різні речі. От дивіться, ми з вами зараз на сторінці, офіційна сторінка Міністерства освіти та дослідництва, і ми бачимо ось Луденси систем. Так? Тобто це, скажімо, схемка, яка відображає побудову системи вищої освіти в Данії. Ми тут не бачимо. Всюди бачите Уденс, Уденс, Уденс. Це освіти, це не типи навчальних закладів. В нас просто в Україні, от що вас збиває з пантелику, в нас в Україні система побудована по закладах, навчальний заклад такого-то рівня акредитації. Тобто у нас ця градація йде по рівнях навчальних закладів відповідно до акредитації. В Данії йде градація за типом навчальної програми, тобто за типом освіти, за рівнем освіти, а не за типом навчального закладу. І оце збиває з пантелику, ну, щоб було зрозуміло, от університет візьмемо. Так, там є і бакалаврська освіта, і магістерська освіта, і можна на доктора наук поступати. Так, і коли ми кажемо, я хочу поступити до університету. Добре, а на яку освіту ти збираєшся поступати? На бакалавра чи на магістра? Бо там різні, а на доктора ще там інші будуть вимоги, так? Тобто так само з оцими РВС Академії і Професіон Хой Сколь. От я вам зараз покажу. Дивіться, наприклад, у той самий Апсалон. От ми зараз, чи ось тут, от самі чесні, оцей сайт, так? От вони про себе тут розповідають і тут пишуть: в нас є 13 професіон Бечела Уденса, так? Одна середня спеціальна РВС Уденсе і дві оці РВС Академії Уденсе. Тобто три різних типи освіт в них під одним дахом. І от тому вам один каже одне, а інший каже інше, тому що вони всі поступали на різні оці рівні та відповідно різні вимоги. Давайте розбиратися, що є що. Професіон Бечела Уденсе – це бакалавр, але це професійний бакалавр, так? Тобто він буде, от якщо ви підете в університет, там буде просто бакалавр. І оцей просто бакалавр більш такий теоретичного направлення, там вас будуть більше вчити робити якісь дослідження в цій сфері, так буде багато теорії. Професіон бечело чітко спрямований на якусь професію, от це дуже прикладна освіта, але це все одно бакалаврська освіта. Потім є оце РВС Академі Олденсе, це коротка вища освіта. В нас такого нема. Оце багатьох теж збиває з пантелику. Не придумайте їм якусь там назву, тому що прирівняти до чогось в Україні, сказати, це воно. Можна дуже-дуже умовно. Це в певній мірі схоже на нашого молодшого спеціаліста, але все одно це не воно. Тому порівнювати не слід. От воно називається RVS Academy Udense, англійською це IP Program. Так, це оця Academy Professional Degree або програма, або там щось таке. Оце воно. Так, це коротка вища, вона може тривати там 2 роки, 3 роки. І до неї може бути ще такий, називається Top-Up Degree. От в багатьох, от, наприклад, ось тут в
в деяких оцих, ну я зараз не буду копирсатися, але на деяких сайтах є отакий, що топ-ап-дегрей, от людина закінчила спочатку коротку вищу, а потім вона може взяти оцей топ-ап-бечелор-дегрей і догнатися. Так от не починати бакалавра з нуля, а якщо це в одній самій сфері, то там може рік чи півтори можна хопа і довчитися до професійного бакалавра. А РВЛ Суденес, оце яка в них одна штучка є, так от. В цьому закладі це взагалі середня спеціальна, це тупо фахова освіта. Так? От сюди можна поступити на базі 9 класів. На оці дві, що РВЛС Академії Уденса, тобто на коротку вищу, що на професійного бакалавра, потрібно мати мінімум 11 класів або данську дворічну гімназію. Так, ну і все, що вище. Ну і плюс там інші вимоги. От мати відповідну кількість годин по предметах, яких вони хочуть, знати данську або англійську на певному рівні, і мати відповідні документи, ну і так далі, і тому подібне. Зараз про це ми говорити не будемо. Тобто, в принципі, коледж в Данії це просто частина назви навчального закладу. Це не тип навчального закладу. Я вам зараз покажу ще сторінки. Ось, наприклад, оцей Via College. Дивіться, отут чесно написали, от тут всі їхні освіти перераховані. От дивіться, один, от адміністраціон бачила, це бакалавр, і це бакалавр, і це бакалавр, і це бакалавр. А оце вже середня спеціальна РВЛ Суденуси. Так, оце бакалавр, а це РВС Академії Оденеса, це коротка вища, і це коротка вища. Тобто, ну, воно на все йде в алфавітному порядку. І ви можете почитати, тобто під одним дахом цілих три типи освіти. Іноді буває, що в такому коледжі, який насправді не коледж, а це насправді або професіон хойсколі, або це РВС Академії, там може бути лише дві сходинки. Так, може бути професійний бакалавр, може бути коротка вища, у цієї фахової середньої спеціальної може навіть і не бути. Тому треба дивитися, на який саме тип освіти ви поступаєте, а не просто от я сюди хочу в цю будівлю. Тому що в цій будівлі, де написано коледж чи щось якесь інше там написано на дверях, там можуть викладати що завгодно. От щоб ви не думали, що я там щось вигадую, як же ж, а це коледж, а це ж РВС Академії. От я вам показую. Ось, наприклад, РВС Академії Зіланд. Так, от. Дивимося, які в них уденси бувають освіти. Ось РВС Академії Уденси, короткі вищі, ось бакалаврський, професійний бакалавр. А ось у ці топ-а-бечела, так, от те, що довчити з професійної, з оцієї IP-програми короткої вищої, так, довчитися до професійного бакалавра. Ось воно. От Кія. Так, Копенгаген РВС Академії. Те ж саме, відкриваємо освіти, теж РВС Академії Луденсе, ось воно, ось професіон бачила, ось воно, ось вам топ-ап пішли. Ось вони. Тобто набір освіт, що в цьому РВС Академії, що в професіон школі, що в будь-якому закладі, де там в назві є слово коледж, от воно буде зміст однаковий, так? І в нас багато хто просто думає, що я знаю, що таке коледж, там нагуглив собі, так, о, я піду в коледж. А через дорогу буде інший заклад, там буде оце трьохетажне слово написане РВС Академії, і туди людина не піде, бо людина не знає, що воно таке. А неправильно. Тому висновок, шановні мої, забудьте взагалі оце слово коледж, і це стосується не лише саме у цих коледжів чи РВС Академії, чи чогось ще. Взагалі, коли ви обираєте освіту в Данії, доведеться розібратися, кутічки мої, це не просто вам так от щось там собі вигадати і так далі. Я вам рекомендую підписуватись на групу «Освіта в Данії», там є стаття про цю всю систему данської освіти, почніть з нею, бо ви таки будете, як сліпе кошеня, тицятися, ставити питання некоректно сформульовані, вам будуть відповідати, хто про що, і ви з цієї мішанини все одне коректної відповіді не отримаєте, доки ви не навчитеся конкретно ставити правильні питання, конкретно правильно їх формулювати. Все, на цьому закінчую. Сподіваюся, трішечки вас струхнула. Побачимось в наступному відео, де будемо розбирати інші слова, які в українській і в данській звучать однаково, але це різні поняття. Всім па-па!